Задовільно чи ні? В Коломиї зараз фактично вирішується доля фірми «АВЕ». У владі кажуть, що трохи такої роботи і можуть розірвати договір із цим підприємством. Мотивують, «АВЕ» не виконує своїх зобов'язань. Натомість керівництво фірми, яка займається вивозом сміття у нашому місті, усі закиди відкидає. Коломиянин Олег кілька днів оббиває пороги фірми «АВЕ». Каже, вже тривалий час з його контейнера не забирають сміття. Нарікає, робота підприємства налагоджена неналежним чином. Три тижні я стараюся дізнатися, коли мене заберуть мій контейнер сміттям. Додзвонитися практично неможливо. На сайті я знайшов три телефони, і стаціонарний, і мобільний. Ні на одному не піднімають слухавку, а один з них взагалі недоступний телефон. Приїхав сьогодні дізнатися особисто. Двері закриті, приймальний день, неприйомний день. Вже кілька тижнів коломияни нарікали. Фірма «АВЕ», яка займається вивозом сміття, роботу виконує неналежним чином. Начебто бракує контейнерів, вони вщент заповнені, а біля них купа непотребу. За коментарем звертаємося до директора товариства з обмеженою відповідальністю «АВЕ» Івано-Франківськ Михайла Вінтоняка. Нагадаємо, саме це підприємство виграло конкурс у 2015 році. І наразі є єдиним, яке вивозить сміття у Коломиї. Керівник усі закиди у свій бік відкидає. Каже, фірма свої обов'язки виконує в повному обсязі. Ми були підготовлені, а на жаль, місто не було підготовлене. Не було підготовлено чим? Є таке поняття в законодавстві, як паспортизація контейнерних майданчиків. Тобто є схема санітарної очистки, вони кажуть, що вона є, але то не головна схема. Головне – ті місця збору твердих побутових відходів, тобто так називаємо контейнерний майданчик. Що це таке? Це місце відведено по санітарних нормах, це повинна робити влада, вона займається відповідно до законодавства організацією збору твердих побутових відходів. І відповідність кількості проживаючих квартир і людей на певній території до тих контейнерів, скільки має бути на майданчику, згідно норми накопичення. Тобто, як є 100 чоловік, має бути 3 контейнери. Значить, чому контейнер один і один? Тому що розрахунок йде на один куб, а 0,1 ще метра кубічні – це є запас. Якби той, що десь при технічних збоях, буває ж перевізник, ну, бувають і ці і збої, і тому буває, що так автомобіль на 2-3 години пізніше привіз. Контейнери фірма розставила там, де показувала влада, стверджує Михайло Вінтоняк. І він особисто ледь не щодня перевіряє їхню наповнюваність. Каже, все завжди вивозять вчасно, а от листя, гілки, будматеріали – це не їхній головний біль. Я гарантую, що протягом останніх 3 тижнів, значить, у нас немає такого, щоб десь були переповнені контейнери. Контейнери вивозяться, контейнерів вистачає, автомобілів навіть більше, ніж треба. Людей зараз, слава Богу, з Польщі поприїжджали, вистачає. Єдина проблема, де населення не розуміє, чому от є контейнери, контейнерний майданчик, да, є твердих побутових відходів нема, але є гілля, листя і тверді побутові відходи. Скажу вам відразу, що після конкурсу в тому договорі між владою чітко записано, що ремонтні і будівельні відходи вивозяться за окремим договором. Тобто це не є наше сміття. Що стосується ОСББ, ми тут зробили порядок, зробили. Тобто ми зобов'язуємо голів ОСББ. Наприклад, якщо там дерев'яні вироби або щось таке, різати так, як пише законодавство, до 50 сантиметрів, закидувати то, кидати то в мішки, ставити збоку. І таким чином по кубах контейнера ми забираємо і їм збільшуємо ту кількість, щоб не було тяганини з договорами. І більшість ОСББ погодилися. Не відрегульовано питання прибирання взагалі. Невідрегульоване питання вивозу листя і гілля, ще раз повторюється, відповідно до норми законодавства, вивозиться подріблене гілля разом з листям і травою, вивозиться на спеціалізовані полігони. Цим займаються дві комунальні структури – полігонна екологія і житлоінформцентр. Прибирання контейнерних майданчиків здійснює споживач. Тобто це написано в договорі між міською владою і нами, і це написано в кожному договорі між ОСББ і філією. Попри всі пояснення керівника фірми, роботу АВЕ у владі вважають незадовільною. Заступник Коломийського міського голови Богдан Федорук каже, мова може йти навіть про розірвання договору. У мене є ряд претензій до них
І так само у жителів міста до них є ряд претензій, які ми пишемо і доносимо їм, але чомусь вони погано реагують на це. Ми працює комісія в складі і депутатів міської ради, і представників відділу управління комунальним майном. Після трьох зауважень ми, напевно, будемо розривати договір, якщо не буде покращення в роботі. Тому я думаю, що над цим їм потрібно задуматися. Можливо, що поміняють склад керівництва власники АВЕ, і вони почнуть краще працювати. Є варіанти, але поки що ще просвіту з ними немає, вони працюють погано. І у них якісь такі недолугі відговорки, так як нема водіїв, у них не стає їм машина. Таке, ну, це коломияни цього не мають знати і не мають бачення. Нам треба вивезти сміття. Коли вони цим будуть це робити і чим, та якби тут не дуже когось цікавить. В місті має бути чистота, і я буду боротись за це. До кінця. Наразі фірма АВЕ єдина в Коломиї, яка надає містянам послуги із вивезення сміття. Послуги підприємства-монополіста когось влаштовують, а когось ні. Тому Богдан Федорук каже, коли буде наступний конкурс, ймовірно обиратимуть кілька таких фірм. Можливо, що ми поділимо місто на лоти, як слідуючий конкурс, якщо буде навіть, коли закінчиться термін АВЕ. Можливо, найкраще, тому що де є конкуренція, там є результат. Це так, як в спорті. Можливо, найкраще. Треба дивитися. Це досвід новий буде для нас. АВЕ має нові сучасні контейнери. На територіях багатьох ОСББ вони зачинені та навіть загратовані. Там, де цього немає, сміття розкидають і бомжі, і собаки. Коли ми знімали сюжет, більшість контейнерів були чистими. Чи справді АВЕ вчасно не вивозить непотріба, чи просто не може знайти спільної мови з владою, це ми побачимо згодом. Якщо у коломиян будуть нарікання, просимо звертатися до нас у студію або до фірми АВЕ.